Добрий день, шановні колеги. Я хочу розпочати із коротенького нагадування і зазначити, що останні півроку влада майже щоденно розповідала про те, що стан здоров'я Юлії Тимошенко є таким, що вона не потребує жодного лікування. Майже щотижнево проводилися прес-конференції, видавалися брифінги, прес-релізи щодо того, що єдине, що потребує Тимошенко, це додаткова фізкультура. І, на щастя, після піврічної боротьби нам вдалося долучити до медичного обстеження Юлії Володимирівни незалежних експертів, які змушені були констатувати, що за наслідком піврічного нелікування Юлії Тимошенко її стан здоров'я є загрозливим, і вона потребує негайного лікування в умовах спеціалізованого стаціонарного медичного закладу. І це лікування, я підкреслю ще раз, на думку німецьких лікарів, необхідно розпочати негайно, оскільки картина захворювання може погіршитися, як вони зазначили в своєму висновку. На сьогоднішній день це не лише позиція німецьких лікарів, це також позиція Європейського суду з прав людини, який 16 числа офіційним листом повідомив захист. Про те, що, я цитую український переклад, Європейський суд прийняв рішення вказати уряду України, згідно із правилом 39 регламенту суду, забезпечити, щоб заявниця, це Юлія Володимирівна Тимошенко, отримувала лікування, що відповідає її вимогам в належній інституціалізованій установі. В перекладі із юридичної мови на нормальну це означає, що лікування повинно відбуватися за межами пенітенціарної служби, оскільки в пенітенціарній службі нема належних інституціалізованих медичних установ, які могли б забезпечити то лікування, яке пропонують німецькі лікарі. Я ще раз запроцитую висновок німецьких лікарів. Запропоновані процедури діагностики та названі терапевтичні заходи повинні виконуватись лише за умов лікування в стаціонарі в придатній для цього спеціалізованій клініці. Я хотів би звернути вашу увагу, що Європейський суд видав цей припис, ґрунтуючись на правилі 39 свого регламенту. Аналіз практики застосування 39-го правила регламенту Європейського суду з прав людини свідчить, що Європейський суд використовує це правило лише у випадках, коли він, суд, вважає, що є загроза життю людини. Таким чином, виносячи цей припис, Європейський суд констатував, що є загроза життю Тимошенко. А ґрунтуючись на висновках німецьких лікарів, зробив висновок про те, що ця загроза виникла в зв'язку із тим, що протягом півроку Тимошенко в Україні не лікували. Я хочу нагадати, що згідно з українською конституцією, Янукович є гарантом дотримання прав і свобод людини. Я хочу нагадати також цитату із Віктора Януковича в його інтерв'ю Євгену Кисельову, Савіку Шустру, Андрію Кулюкову від 24 лютого 2012 року. Я могу согласиться з тим, що этот вопрос, который рассматривался по Тимошенко, ну и по другим, много таких дел, он рассматривался не в соответствии с европейскими стандартами и принципами. Не в соответствии. Я думаю, що маючи на сьогоднішній день розуміння того,
що справа Тимошенко не мала нічого спільного із європейськими стандартами і принципами судочинства, що вона була далека від питання верховенства права. А також маючи рішення Європейського суду, в якому фактично констатовано, що життя і здоров'я Тимошенко є під загрозою, Янукович, як гарант дотримання прав і свобод громадян, зобов'язаний взяти цю ситуацію під особистий контроль, він і так її контролює, але він це може зробити тепер уже і юридично, і надати вказівку забезпечити належне лікування Юлії Тимошенко в умовах, як цього вимагають німецькі лікарі, спеціалізованого стаціонару, спеціалізованої медичної установи. Саме такий спосіб виконання європейського рішення європейського припису Європейського суду з прав людини захист Тимошенко вважає найбільш оптимальним і найбільш ефективним. Я хочу нагадати, що виконання рішень Європейського суду з прав людини є юридичним обов'язком держави Україна. Я вважаю політичними інсинуаціями бажання деяких високопосадовців, а також заяви деяких високопосадовців про те, що вони будуть продовжувати лікування Тимошенко в Качанівській колонії. Це не є виконання припису Європейського суду з прав людини. Я розумію, що у Януковича є бажання виконувати лише рішення Кірєєва у справі Тимошенка. Але я хочу ще раз нагадати, що це юридичний обов'язок держави – виконати рішення, припис, а в даному випадку, до речі, відповідно до практики, знов-таки, Європейського суду з прав людини, зокрема, якщо ми говоримо про справу Мармакулов проти Туреччини, такі приписи Європейського суду визнані рішеннями Європейського суду. Так от, виконувати рішення Європейського суду треба в той спосіб, в який зазначено в самому рішенні. І це юридичний обов'язок держави в даному випадку. Дякую. Шановні колеги, Євгенія Тарановича, скажіть, будь ласка, а це саме Юлія Володимирівна хоче лікуватися, в тому числі територіально? Це має бути Київ чи Харків? Будь ласка, що ви прокоментуєте, що до Качанівської колонії привезли там диван, шпалери, ще щось? Ну, по-перше, єдине, чого вимагає Юлія Тимошенко, це лікування із дотриманням того протоколу лікування, яке встановили німецькі лікарі. Це перше. Де б це не було забезпечено? Я ще раз підкреслю, але німецькі лікарі чітко вказали, що таке лікування можливо лише за умов лікування в стаціонарі, в придатній для цього спеціалізованій клініці. Щодо обладнання, яке було завезено в Качанівську колонію, я, на жаль, був позбавлений можливості побачити, але я в даному випадку можу послатися на позицію пана Шурми, який сказав, це заступник голови Харківської обласної державної адміністрації, який відповідає за медичний напрямок, за напрямок охорони здоров'я, який зазначив, що вони привезли декілька ліжанок туди і ширми. Ну, це, вочевидь, недостатньо, це по-перше. А по-друге, якщо в підвал завести навіть найкраще медичне обладнання, таке приміщення водночас не стане стаціонаром придатної для цього спеціалізованої клініки. Тому я ще раз підкреслю, все, чого вимагає Тимошенко, до речі, пенітенціарна служба робила спробу розповсюдити брехливі прес-релізи про те, що неправдиві прес-релізи про те, що Тимошенко нібито вимагає якихось відмовляється, по-перше, від лікування, це неправда. І що вона вимагає якогось додаткового лікування, ніж те, що зазначено в висновках німецьких лікарів. Це теж неправда. Ще раз підкреслю, єдине, чого вимагає Тимошенко, це суворого дотримання протоколу лікування і все. І ще одне уточнення, а де може бути такий стаціонар? Тобто в Харкові, в Києві чи, наприклад, за кордоном? Я думаю, що з точки зору логіки і здорового глузду, напевно, про це треба було б запитати німецьких фахівців, які були єдиними медичними фахівцями, які оглядали Юлію Володимирівну з цих проблем. Я хочу нагадати, що канадські лікарі оглядали її з інших проблем медичних.
Німецькі лікарі були єдиними лікарями, які зробили свій висновок, і з цим висновком погодилося Міністерство охорони здоров'я. Таким чином, ну, логічно було б їх запитати, яку клініку вони вважають найбільш придатною для впровадження їх рекомендацій. Тому Юлія Володимирівна тут не може обирати. Юлія Володимирівна повністю спирається на думку німецьких лікарів. Ні, не прошу. Будь ласка, а чи є потреба в тому, щоб німецькі лікарі, які її обстежували, знову приїхали для самолікування? Німецькі лікарі, наскільки мені відомо, неодноразово заявляли, що вони готові забезпечувати лікування Юлії Тимошенко. Я єдине, що хотів би зазначити, щодо самого рішення Європейського суду, у нас є така цікава ситуація, що насправді ми отримали оце рішення із самого Європейського суду 16 числа в п'ятницю. Але нам достеменно відомо із тексту самого листа, що Міністерство юстиції про це знало в четвер, 15 числа. І при цьому, якщо ви звернули увагу, не було жодної заяви і не було жодного прес-релізу з цього питання. Я розумію, що вони видають прес-релізи лише у випадку, коли їм треба журналістів завести до Качанівської колонії і показати їм ті ліжка, які вони туди завезли, нібито створивши умови стаціонару.